Патрульна поліція стала менш лояльною. За тиждень після трагічної загибелі правоохоронців затримань через невиконання вимог поліцейських стало більше на 35%. Шокерів, про закупівлю яких Арсен Аваков повідомив під час візиту до нашого міста, патрульні ще не отримали. Коли це станеться, невідомо. А от підготовку поліцейських уже частково змінюють. Прийняли рішення, дали запрос на командирів рот, щоб вони нам дали відповідь, які заняття найближчим часом потрібні, щоб підтягнути саме ті знання, які їм більш всього необхідні. І точечно зараз тактики, вогневики працюють з ротами і навчання проходить. Плюс у нас в університеті зараз проходить передпідготовка кадрів, там внесені побажання більш серйознішу увагу приділити тактичним.